Коли кашель 100% потребує лікування. Тут мова йде про кашлюк. Це єдиний випадок, коли кашель вимагає специфічного лікування – кашлюк або коклюш. Кашлюк – це бактеріальна інфекція, яка призводить до тривалих, виснажливих, спазматичних нападів кашлю. Як правило, ці напади настільки сильні, що вони закінчуються блювотою або характерним свистячим звуком під час вдиху. Це надзвичайно небезпечно, особливо для немовлят, це може спричинити зупинку дихання. І для того, щоб саме немовлят захистити, головний захист є вакцинація. Тому за календарем МОЗ щеплення від коклюшу є обов'язковим, і якщо ви підозрюєте кашлюк, негайно до лікаря для вчасної діагностики і призначення антибіотиків. Саме при цьому випадку потрібні антибіотики, але саме після консультації з лікарем.